У Дніпрі відкрили перший в Україні житловий центр, де проживатимуть виключно переселенці з незламного міста-героя Маріуполь. Це пілотний проєкт і результат спільної роботи мерії обох міст, Донецької військової адміністрації, держави та допомоги партнерів. Як проходило новосілля – далі. Замінили все – від покрівлі до комунікацій. У повністю реконструйованій 4-поверховій будівлі в одному з районів Дніпра відкрили перший соціальний гуртожиток. Тут облаштовані одно- та двокімнатні квартири для родин з Маріуполя. Це багатодітні сім'ї, де є дитина з інвалідністю, родини загиблих і зниклих безвісті українських військових. На маршрутці. Дякую. Євгенія служить у Національній гвардії. Її чоловік теж був нацгвардійцем. Загинув, захищаючи Азовсталь. У березні жінка приїхала до Дніпра разом з 3 доньками. І зараз вони одні з нових жильців гуртожитку. Це не своє, звісно, жилье, як би хотілося. Ну, тим не менше, за неймінням нічого, хоча б як-то так. Це улучшає якісь житлові умови людей, яких взагалі хто потеряв, що... Ну, особливо, якщо у кого багато дітей, то це дуже тяжко з дітьми. Це перший в Україні житловий соціальний центр. Тут є особисті кімнати, спільні кухні, пральні, окрема кімната з ноутбуками та доступом до інтернету, де діти можуть навчатися та гратися. Додатково облаштовані місця для маломобільних. У житловому центрі є і велика ігрова кімната для найменших. Відзначає новосілля і маріупольчанка Ольга. Вона разом з чоловіком, сином і матір'ю переїхала спочатку до Запоріжжя, а потім до Дніпра. Каже, після пережитих жахів їхня родина вчиться наново радіти життю. Вдячна всім, хто долучився до цього проєкту. Замечательний шкаф, вмістительний для нашої великої сім'ї, яка состоїть з 4 чоловік. Просто замечательно. І найголовніше – замечательна кроваті, ортопеди, м'якусінькі. Перший соціальний гуртожиток розрахований на 35 родин. Наразі 10 з них вже отримали ключі від своїх кімнат. Проживання у гуртожитку безкоштовне, жодної орендної плати. Додатково з пожильцями тут працюватимуть вихователь та психолог. Рідні наші друзі, рідні наші нові мешканці, ми дуже раді, тому що Дніпро став для вас новою батьківщиною. І ми дуже раді вас приймати. Ми дуже раді допомагати. Загальна вартість проєкту житлового центру для маріупольців – майже 36 мільйонів гривень. Фінансування як державне, так і за рахунок міжнародних партнерів. Найвразливіше сьогодні маріупольці отримали це житло. Тут, в цьому центрі, от такому житловому центрі, 40% – це діти. А якщо подивитися, то 80% – це жінки і діти. Сьогодні 35 сімей – це 127 людей. А наступний крок – це 333 сім'ї. І це майже 1000 людей. І вони так само чекають. Міський голова Маріуполя анонсує відкриття ще житлових центрів у Дніпрі. Ми вже надали підтримку цьому центру. Але зараз ми вже відкрили тендер, щоб підтримати 6 будівель. Для того, щоб надати додатково 100 місць для проживання переселенців з міста Маріуполь. У травні плануємо почати перші роботи, а завершити все плануємо до зими. Сьогодні ж новоселці свої кімнати у гуртожитку називають тимчасовим прихистком, бо вірять, що після перемоги обов'язково повернуться до Маріуполя. Вікторія Вахрушина, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий».